величезна проблема зараз в Харкові з продуктами харчування, з будівельними матеріалами, все. І ми зараз збираємо вже своїми силами, хочемо відправити перший автомобіль сьогодні, потім подивимося, щоб це було регулярно зараз планувати, розробити графік в супроводі, щоб ми максимально, тому що це профронтові міста, яким ми потрібно допомогти в першу чергу. Складно, дійсно складно. Зараз ми якраз розробляємо логістику, щоб машина йшла в супроводі. Тобто це зараз цим технічними питаннями займаємося, тому що зараз перебої з усім, з пальнем, з логістикою, правильно вибудувати маршрут. Не всі перевізники зараз в зв'язку з ситуацією бояться їхати, тому що зараз ми максимально це все робимо, щоб цю ситуацію врегулювати і допомогти нашим містам-побратимам, які зараз стоять на передовій.